Вітаю вболівальників. Сьогодні у нас продовжується груповий етап Австралія Кап. Граємо сьогодні першу гру з Дюж-15 Київ. І друга гра буде з командою Академії футболу Ратання із Азулі. Зараз бачимо, буде стартовий свисток. Дуже спекотно сьогодні в Черкасах. Стартовий свисток. Величко вперед вибиває. Ковальчук має встигнути. Воротар Дюж-15 вибиває далеко в аут. Поруч на полі грає з нашої групи дві команди з Дюшор Черкаси і Академія Ратання із Азулі. Кримчак буде аут вводити. Кидає на Юрчука. Кутовий. На жаль, у нас травмувався Войтенко. Сьогодні, мабуть, не зможе грати. Буде набагато важче нашим хлопцям. Так, кутовий на Юрчука. Кримчак. Юрчук влучає в захисника. Дав на Кримчака, але перехопили цей пас. Кутовий. Кримчак з Юрчуком розігрують кутовий. Юрчук пішов в штрафний майданчик. Відібрали м'яч. Сороченко. Кримчак. Ковальчук. Кримчак. Удар в захисника влучив. Сороченко. Давав на Громова чи Холмецького. Не пройшла ця передача. Вірніше, пройшла повз. Від воріт Дюж-15 з м'ячем. Громов пресингує. Відбирає м'яч. Проходить. А, ні, не вдалося. Запустили далеко Дюж-15. Кримчак відібрав м'яч. Дюж-15 з м'ячем, атакують правим флангом. Баглай забрав чудово на Холмецького. Ковальчук пішов вперед. Баглай. Баглай на Ковальчука. Ковальчук можна обігрує. І удар трошки не вийшов, але дуже непогана була нагода забити перший гол в цій зустрічі. Кримчак вибиває в аут. Не ризикує. Зайвий раз. Дюж-15 кидають аут. Юрчук відбирає м'яч. А, там щось Баглай лежав, але підвівся. Все добре в грі. Дюж-15. Навіс був штрафний майданчик. Від Дюж-15 було небезпечно, але розібралися. Кутовий. Дюж-15 будуть вводити кутовий. Від воріт небезпечно було. Трошки програли боротьбу в штрафному майданчику, але на щастя у зворота прийшов м'яч. Наступна гра у нас буде з Академії Ратання з Азулі. Поруч вони грають груповий етап. Величко вперед, але так, Баглай з м'ячем на Юрчука. Юрчук повертає на Баглай. Не вдалося. Юрчук з м'ячем. Віддає. Чудова передача. Просто Ковальчук можна бити. Дуже поруч зі стійкою.
на жаль, не влучає. Просто величезна нагода була забити. Мяч усіців воріт, але збоку залетів туди. Від воріт. Дюш 15 з м'ячем. Дають довгу передачу на нашу половину поля. Сороченко вибиває в аут. Аут. Дюш 15 вводи. В центрі поля боротьба. Пішов на м'яч Сороченко перший був. Кримчак пресингує. Не дати вдарити. На щастя, повз ворота пройшов цей удар. Штрафний удар, дивлюсь. Тут черкащани будуть виконувати. Поки в нас невеличка пауза. М'яч далеко. О, майже гол. Вратар потягнув цей удар. Наші вболівальники. Так, величко буде від воріт. Зараз вводити. Далеко на лівий фланг на Холмецького, але не точно. Боротьба на нашій половині поля. Сороченко. Величко перший на м'ячі. Нападник навіть не намагався встигнути на цей м'яч. На Ковальчука дуже непогано. Знову від воріт. Арбітер показує, там вже за лінією доторкнувся захисник. Важко грати, вчора було зі зливою, сьогодні ще важче, мабуть, зі спекою, дуже спекотно. Але наші хлопці вміють грати і в спеку, і в дощ, і в сніг, і в мороз. Рахунок поки 0-0. 7 хвилин вже пройшло першого тайму. Від воріт величко. Дивиться, на кого віддати. Віддає в центр, наперед. Віддав голкіперу. Голкіпер. Дюш 15 вибиває в центр поля. Сороченко на м'ячі. Аут. Ні, не аут. А. Все ж таки аут для дюш 17. Дюш 17. Холмецький поборовся. Юрчук. Баглай тепер прийшов. Гравець дюш 15, майже півполя чи більше навіть. Від воріт величка буде вводити. Величко далеко ні, не встигає, на жаль, Стемблівський. Від воріт дюш 15 буде вводити.
Дюш 15 з м'ячем. Перекидують Юрчука. Сороченко в боротьбі. Забирає. Ні, все ж таки втрачає тепер м'яч. Атакують правим флангом. Дюш 15 проходить до штрафного майданчику. Небезпечно було. 1-0. Дюш 15 забиває. Нічого страшного. Ще тільки половина першого тайму. Ще півтора тайму. 30 хвилин є нас догнати. Заміна. В складі Дюш 17. Стемблівський виходить за поле. Громов вийшов. Треба хлопцям зібратися. Небезпечно було. Дюш 15 атакує лівим флангом. Ковальчук зустрічає. Переводять в центр. На правий фланг. Там Баглай зустрічає. Громов допомагає. Штовханина там у нас. Тримають м'яч Дюш 15. О, да, Дюш 15. І Холмецький пресингує. Майже відібрав м'яч, але трошки не встиг. Віддали пас на голкіпера. Так, Дюш 15 з новим м'ячем. Юрчук відбирає. Ні, на жаль, знову не вдалося. Навіс штрафний майданчик. Не влучає. Гравець Дюш 15. Аут Дюш 17 буде вводити. Баглай. Закидує вперед на Холмецького. Ми перехопили ці передачі. Дюш 15. Аут буде вводити. Громов. Ай, заблокували цей пас від Громова. Молодець пресингує, не дає розвернутися. Так, Баглай. Віддає на Холмецького. Холмецький намагався пройти. Не вдалося. Величко на місці. Так, заміна. Замість Холмецького виходить Плекан. Величко з м'ячем, дивиться на кого віддати. Вперед на Ковальчука. Ні, перший на м'ячі був гравець. Плекан. Намагався обіграти. Бореться до кінця, трошки не встигає. Штрафний удар будуть виконувати Дюш 15. Виправданий досить був цей фол, оскільки могла бути небезпека біля наших воріт. Дюш 15 з м'ячем. Видно, що важкувато нашим хлопцям сьогодні через спеку, скоріш за все. Плекан м'ячем відбирає з нього м'яч. Ой. Жовту картку отримує Юрчук. Насправді там не знаю, чи справедливо, там якось вони впали. Потім на повторі можна буде передивитися. Травмувався гравець Дюш 15. Зараз лікарі будуть надавати допомогу. Мені здалося, що його підкосили і він вже впав на гравця Дюш 15. Апелює щось Юрчук до арбітра.
тут кутовий будуть виконувати Дніпро, команда Академії футболу Ратаня та Зизулі. На жаль, мабуть, травмувався сильно гравець Душ 15. Виносять його з поля. Сподіваюсь, що травма не серйозна. Душ 15 будуть виконувати штрафний удар. Розігрують. Віддає вільну зону, Сироченка в аут вибиває. Аут між 15. Проходять кілька наших гравців. Знову обігрують удар, Величко на місці. Величко вперед віддає, але там нікого, не встигають наші нападники. Вболівальник наш незадоволений діями футболістів. Аут Дюш 15, не поспішають, водять. Юрчук перший на м'ячі. Синій аут. Невірно ввів. Аут Кримчак буде вводити. Кидає на Юрчука. Юрчук проходить. Ні, на жаль, випускає м'яч за межі поля. Аут Дюш 15. Юрчук. Боротьба. Знову там падає. Трошки вже на емоціях. Тренер правильно зауважує, що треба заспокоїтись, не треба летіти. Вже жовта картка є, другої жовтої картки нам не треба. За регламентом, якщо гравець отримує червону картку, то до кінця гри команда залишається в меншості. Але на наступну гру може виходити. Так, Душ 15 у нас з м'ячем. Юрчук перехоплює, слизько щось для нього. Душ 15, штрафний майданчик. Баглай виносив і заблокував удар в площину воріт. Кутовий Душ 15 будуть виконувати. Не знаю, чи додасть арбітер час, бо були затримки. І з травмами, і м'яч далеко вилітав. Приблизно хвилина залишається, якщо арбітер не додасть додаткового часу. Кутовий. Величко парує цей удар, перекидує в аут. Душ 15. Кидають аут. Юрчук головою вперед. Удар. Важкувато хлопцям. Величко віддає на Ковальчука. Ковальчук вперед на Стемлівського. Вибивають в аут.
Буквально вже арбітр дивиться на годинник. Все. Кінець першого тайму. Перерва. Виходять команди на другий тайм. Сподіваюсь, як завжди, наші в другому таймі будуть грати ще краще. 1-0 поки не на нашу користь. Арбітр перевіряє кількість гравців. Початок першого, другого тайму. Так, Дюш 15 з м'ячем. На своїй половині поля пасується. Віддають Баглай. Перший на м'ячі. Тренер вірно зауважує, що зіграв на випередження і був перший на м'ячі. Молодець. Дюш 15 аут видати. Дюш 15 з м'ячем. Проходять на нашу половину поля до штрафного майданчика. Пас небезпечно. Знову боротьба. Так, там у нас Кримчак лежить. Арбітер не зупиняє гру. Сподіваюсь, що не дуже він травмувався, бо у нас і так уже Войтенко випав. По грі це відзначається не найкращим чином. Все добре. Кримчак у грі. Величко вперед на Стемблівського. Юрчук. Стемблівський. Пресингує. Корпусом зіграв, наче, не знаю. Штрафний Дюш 15 буде виконувати. Назад на вратаря. Знову віддають назад на голкіпери. Не поспішають, вони 1-0 виграють. Час грає на їх користь. Юрчук віддає на велике. Здається, чи там гравець Дюш 15. Не помітив я від кого. Шукає, на кого віддати передачу Величко. Віддає вперед на Кримчака. Ні, не доходить. Перехоплюють Дюш 15. Кримчак поборовся. Відбирає м'яч, падає. Ковальчук. Трошки не точно, але непогано. Якби хтось там зміг замкнути цю передачу, але лівий фланг трошки не встиг. І центр також. Від воріт Дюш 15. Вперед Сироченко бореться. Стемблівський намагався відібрати. Але в пас зіграли Дюш 15. Навіс штрафний майданчик. Величко забирає м'яч. Вперед. Там Стемблівський намагався головою, але трошки не дістав. Ніхто не зустрічає. Баглай. Зустрів. Не дати вдарити треба. Блокувати удари. Відворіт. Трохи більше 15 хвилин у нас залишається другого тайму, аби відігратися неточний. А Дюш 15 буде. Все,
Роченка. Вверх Громов. Ззаді атакують Громова. Громов вперед. Віддав, але там, на жаль, нема наших гравців. Ковальчука перелітає м'яч. Обігрують. Знову навіс. Величка. Закликає тренер підійматися вище, атакувати більше, оскільки потрібно відігрувати. Дюш 15 з м'ячем. Громов вибиває на кутовий. Незадоволений тренер підказує, що треба робити. І справедливо зауважує, що якщо не атакувати, не забивати, то як тоді можна виграти кутовий? Навіс. Величко. Величко відбирає м'яч. Величко далеко вперед, але перелітає м'яч всі гравці. Воротар Дюш 15 з м'ячем. Затемблівський намагається пресингувати, але бере в руки. Сороченко головою на Хмельницького. Не зміг приборкати м'яча. Але головне не засмучуватись, не відчаюватись. Є ще час, можна відігратись. Так, аут. Аут Дюш 17, да? Мені здалося, що від Юрчука вийшов м'яч. По флангу Баглай прокинув. Пасом виходять з цієї ситуації Дюш 15. Міняють фланг. Ковальчук пресингує. Зупинився. Стінку обіграли Дюш 15. І Громов в підкаті вибиває на кутовий. Важка гра. Спекотно. Важко, але треба грати. Не треба опускати руки. Все ще попереду. Величко порував Хмельницький. Іде. Підштовхнули його. Закинув штрафний майданчик. Громов блокував цей удар. Хмельницький намагався прокинути між ніг. Не вийшла якась боротьба, а не футбол. На Хмельницького вперед Баглай хорошо, добру передачу віддав, але там захисники Дюш 15 грають. Величка від воріт вперед на Громова, але м'яч потрапляє до Дюш 15. Величка вибиває вперед. В аут. Дюш 15 не поспішає, у них нема куди поспішати, вони поки виграють. Але наші хлопці мають це виправити. Сподіваюсь, що і зрівняють, і вийдуть вперед. Ай, Юрчук трошки схибив.
міг перехопити тоді пас. Ну, так, Громов. Громов бореться. Величко бере в руки. Тренер закликає йти вище, атакувати і забивати. Вперед Величко. Юрчука в спину штовхнули, арбітер не свистить. Громов бореться до кінця. Аут. Сороченко в аут. Зіграв. Так, заміна, Ковальчук, бачу, сів, а хто замість нього, я не помітив. А, вийшов у нас на поле Мельниченко. Так, Сороченко вперед. Арбітер віддав аут для Дюш 17, тому що Дюш 15, навірно, ввели в гру м'яч. Кримчак буде вкидати аут. Дюш 15 з м'ячем. Юрчук відбирає м'яч. Ну, тут штрафний, ну, поштовху спину. Заблокували вдвох його. Удар, він йшов не в площину воріт, але Величко забирає м'яч. А, другий м'яч був на полі. Величко вводить вперед. Мельниченко не встигає. Дюш 15 в аут вибивають до банера нашого. Кринчак. Хлопці, видно, дуже помітно, що хлопці втомилися. А попереду ще одна гра у нас сьогодні. Сподіваюсь, встигнуть відновитися. Кримчак головою. Пресингував Плекан. Мельниченко. Проходить пас. Небезпечний був момент. Могли нам забити. Поки що 1-0. Так, 7 хвилин приблизно у нас лишилося до кінця другого тайму. 1-0. Дюш 15 попереду. Величко. Вперед на Холмецького. Холмецький приймає. Обігрує одного, непогано обіграв. Баглай назад на Величка. Величко обігрує. Небезпечно, холоднокровно так. Арбітер каже, м'яч у грі. Холмецький, як непогано. Дріблінг, який від Холмецького, але вау, пішов. Так. Холмецький буде аут кидати. Юрчук забігає, обходить, проходить між двох, третього пройшов, запускає, ай, який момент. Там така прострільна передача була, що м'яч міг і в площину воріт залетіти, але блокував цей удар вратар. Так, Дюш 15 у нас знову з м'ячем. Виходять до нашого штрафного майданчика.
Кримчак в підкаті. Відбирав Баглай, надійно зіграв на кутовий. П'ять хвилин, трошки більше, на ліс. Величка відбирає, але попереду нікого. Готовий вже віддати, Плекань там побіг вперед. Дуж 15 з м'ячем, Хмельницький пресингує. Через голкіпера зіграли. Знову надійно, не ризикуючи, Баглай вибиває на кутовий. Черговий стандарт будуть виконувати Дюж 15. Є ще час хоча б зрівняти рахунок. Звичайно, не поспішає Дюж 15. Їм також важко, також відчувають ту ж саму спеку. Час грає на них, тому нема куди їм поспішати на віз. Величко зіграв на кутовий. Вболівальники. Розігрують кутовий, навіс, головою Дюж 15 грає повз ворота. Так, буде заміна в складі Дюж 17. Стемблівський і Ковальчук готуються вийти на поле. Мельниченко виходить за поле. Стемблівський замість Плекана. Лічені хвилини, хлопцям треба трошки зібратися. Хмельницький приймає м'яч, непогано проходить далі. Ковальчук просить передачу, так, аут. Так, Сороченко. Хмельницький лежить. Підводиться. Медична допомога йде. Так, Юрчук. Ну, поляч. Юрчук. Так, Юрчук буде виконувати цей штрафний, на ньому схвалили, і він готується його виконати. Далеко, непогано. Далеченько просто з центра поля, тому не долітає до воріт цей м'яч. Трошки обрізались, нема захисту. Сороченко набігає. Юрчук вибиває, просто чудово врятував від розстрілу Величка. На кутовий зіграв. Навіс штрафний майданчик. Величко забирає. Все, дає вперед на Ковальчука. Ковальчук іде. Один в оточенні двох захисників. І воротар забирає м'яч. Баглай.
добре зіграв на Кримчака. Кримчак вперед на Стемлівського. Стемлівський. Боротьби. Тепер Сороченко відбирає м'яч. З м'ячем залишається Сороченко. Боротьба. Дуже непогано боровся Сороченко. Так, скидка від Дюш-15 на Кримчака, але знову Дюш-15 з м'ячем. Кримчак надістає в підкаті. Так, Баглай заблокував, здається, цей удар. Громов. Все, кінець другого тайму. На жаль, програємо 1-0. Поступаємо з Дюш-15. Чекаємо наступної гри.